Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску стало відомо, чи арештують президента Української асоціації футболу. Українського футболіста освистали та вигнали під час матчу. Андрій Лунін вляпався у скандал. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс зірвав трансфер гравця збірної України з футболу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Європейський суд виправдав колишнього очільника УАФ Андрія Павелка. Європейський суд з прав людини розглянув справу колишнього президента Української асоціації футболу Андрія Павелка проти України, який скаржився на недоліки у впровадженні щодо перегляду законності тримання його під вартою. Суд вважає, що у цій справі було порушено пункт 4 статті 5 Конвенції про захист прав людини із основоположних свобод. А саме кожен, кого позбавлено свободи внаслідок арешту або тримання під вартою, має право ініціювати впровадження, в ході якого суд без зволікання встановлює законні затримання і приймає рішення про звільнення, якщо затримання є незаконним. Суд присудив відшкодування Павелку у розмірі 750 євро. Україна повинна сплатити їх Павелку у гривнях упродовж 3 місяців, інакше нараховуватимуться відсотки. Нагадаємо, Павелко знаходиться під вартою у 2023-2024 роках через справу про розкрадання коштів на будівництві заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. Він провів в СІЗО 259 днів. Після цього його звільнили та відпустили за кордон. Вже після звільнення Павелка з-під варти УАФ оголосило, що за попереднім аудитом відтік активів за його президентства склав 1 мільярд 342 мільйони гривень. Ви тільки но вдумайтесь, більше 1,3 мільярдів гривень. Саме стільки не дорахувався український футбол за часів правління Павелка. І це тільки те, що стало відомо, а скільки справ так і залишилися нерозкритими. Але що ми бачимо зараз? Його спокійно відпускають спочатку з-під варти, потім у Європу, а тепер ще й виправдовують. Це все, що потрібно знати про так званий чесний європейський суд. Суд фактично виправдав людину, яку в Україні звинувачували у корупції, і якій, будемо відверті, глибоко начхати на розвиток українського футболу. Чесно кажучи, тут питання не тільки до Європи, але й до нашої правоохоронної системи. Якщо за стільки років не змогли довести його провину, значить або докази були слабкими, або хтось дуже не хотів їх знаходити. І найприкріше у цій ситуації, що найбільше постраждав саме український футбол. Ці гроші можна було б направити на розвиток дитячого футболу в Україні, або побудувати багато футбольних полів, газонів та майданчиків. А замість цього ці фінанси пішли в кармани великих дядь. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс зірвав трансфер гравця збірної України з футболу. Захисник молодіжної збірної України Ілля Крупський, контракт якого належить харківському металісту 1925, зізнався, що влітку міг стати гравцем київського «Динамо». За словами Крупського, влітку його набрав агент і спитав, чи хоче він грати за «Динамо Київ». Крупський відповів, що так, дуже хоче грати за «Динамо», але до кінця трансферного вікна залишалося лише 2 дні. І так вийшло, що трансфер не встигли оформити. Президент «Динамо» Ігор Михайлович Суркіс на той час був не в країні, тому це було важко здійснити. Там залишились лічені години, і цей трансфер не відбувся, тому що Суркіс був зайнятий іншими справами, сказав Ілля Крупський. Нагадаємо, наприкінці серпня зазвичай проходять дуже напружені покерські битви в Монако, а тому не треба дивуватися відсутності Суркіса в Україні на той період. Це просто нонсенс. Президент топового українського клубу не зміг виділити кілька годин, щоб закрити важливий трансфер, або хоча б доручити це своїм помічникам. Це або казки від футболіста, або повна некомпетентність керівництва «Динамо». Хоча, якщо згадати любов Ігоря Суркіса до казино та покеру в Монако, то цілком можливо, що він справді був занадто зайнятий у цей момент. А «Динамо» тим часом профукало хорошого правого захисника, позиція якого в команді зараз є проблемною, враховуючи вік Караваєва та травматичність Тимчика. А тому Крупський точно не був би зайвим для київського клубу. Але президент «Динамо» вирішив інакше. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео. Гравця Шахтаря прибрали з головної команди. Лівий вінгер Шахтаря Іван Петряк розповів, що керівництво Шахтаря відправило його в дубль. Цитуємо Петряка. «Я у Шахтарі, а саме у юнацькій команді Донецького клубу. Тренуюся з нею, підтримую свою фізичну форму. Паралельно шукаю собі нову команду. Я не розмовляв ні з Пушичем, ні з Сорною. Мене просто поставили перед фактом та перевели в другу команду. Юридично я гравець Шахтаря і виконую свій контракт. Я перебуваю в розташуванні клубу. Мені 31 рік, в мене є сім'я, 3 малих дітей. Я маю як чоловік заробляти, не можу допустити, щоб вони питали:
«Тату, а де наші йогурти?» Тому потрібно нині цей непростий час якось перетерпіти, пересидіти. Я не можу просто взяти і розірвати контракт з Шахтарем. З вищесказаного ви маєте чітко зрозуміти чому. Поки усі інші пропозиції мене не влаштовують, заявив Іван Петряк. Відзначимо, що контракт футболіста з Шахтарем розрахований до літа 2026 року, а отже Іван ще 1,5 року може сидіти на зарплаті в Шахтарі та не грати. Чесно кажучи, Іван Петряк вже давно перестав бути топовим гравцем. Якщо колись у Зорі він дійсно мав великий потенціал, то його повернення в Шахтар виявилося повним провалом. Навіть у Лізі чемпіонів, коли команду очолював Йовічевич, Петряк виглядав як -1 гравець на полі. А потім були невдалі оренди в Полісся та Чорноморець, які тільки підтвердили очевидне – цей футболіст втратив усю свою ігрову форму. Але тут його можна зрозуміти. Навіщо паритися, якщо можна сидіти на величезному контракті, отримувати гроші і годувати дітей йогуртами? Думаю, 99% українців теж погодилися б на такі умови. Зарплата капає, грати не треба. Єдине питання, а що ж буде потім, адже футболісту вже 31, а йогурти в магазинах з кожним місяцем тільки дорожчають. Український нападник продовжує феєрити в Європі. Нападник Роман Яремчук вийшов у стартовому складі Олімпіакосу у матчі чемпіонату Греції проти Панантіакоса і відзначився голом вже на першій хвилині. Він до кінця побіг пресингувати воротаря після пасу від захисника. Кіпер вибив м'яч і влучив у ногу форварда, від якої він залетів у ворота на 48-й секунді. На 51-й хвилині Яремчук зробив рахунок 3-1, замкнувши подачу з флангу ударом головою. У підсумку Олімпіакос виграв з рахунком 4-2. Відзначимо, що цього сезону Роман відзначився вже 8 голами та 2 асистами у 27 матчах за клуб. Гарний вікенд провів і інший нападник збірної України Артем Довбик. Форвард Роми Артем Довбик визнаний найкращим гравцем матчу 30-го туру серії А між Лечче та Ромою. Довбик вийшов у стартовому складі і відзначився єдиним голом у зустрічі на 80-й хвилині. Йому асистував Брайан Крістанте. Також в одному з ігрових моментів Артем отримав пошкодження, почав кульгати та був замінений на 84-й хвилині. Відзначимо, що цього сезону на рахунку Довбика вже 16 голів та 3 асисти у 39 матчах за клуб. Отримав своє місце в стартовому складі і кіпер мадридського Реалу Андрій Лунін. Реал українського голкіпера Андрія Луніна у домашньому матчі переміг Леганес з рахунком 3-2 у рамках 29-го туру Ла Ліги. Український воротар пропустив двічі від Леганесу. Після матчу відбувся невеликий скандал за участю українського кіпера. Андрій прокоментував суддівство в цьому матчі. Цитуємо Луніна. «Я не хочу говорити про суддівські рішення. Ми повинні вигравати ці ігри без сторонньої допомоги. Я маю на увазі, що ми повинні вирішувати проблеми, граючи добре, акуратно, намагаючись не пропускати голи. Перемагати так, щоб не потрапити у світ суддів», – сказав українець. Ці слова українського голкіпера виявилися резонансними для вболівальників та функціонерів Реала, внаслідок чого Луніну довелося їх дезавоювати. Як зазначає видання Ліг Акту, Лунін вибачився за ці коментарі у своєму інстаграм, заявивши, що в нього виникли труднощі з іспанською мовою. Завершився 22-й тур і в українській прем'єр-лізі. Усі наші 3 гранди без проблем здобули свої перемоги. Олександрія на виїзді перемогла Лівий Берег 1-0, Шахтар у Києві здолав Оболонь 2-0, а Динамо Київ обіграло Рух з таким самим рахунком у Львові. Виграли свої поєдинки і Полісся з Кривбасом. Але найдраматичнішим матчем виявилося протистояння у Львові між Карпатами та Одеським Чорноморцем. Олександр Кучер, який проводив перший матч на чолі одеського клубу, без шансів програв своєму колезі Лупашку з рахунком 0-4. У цьому матчі за одеситів дебютував 35-річний український захисник Чорноморця Ярослав Ракицький. Олександр Кучер випустив ветерана на поле на 76-й хвилині матчу. На той момент Карпати вже вигравали з рахунком 4-0. Цікаво, що вболівальники на стадіоні Україна усвистали Ракицького під час його виходу. Також зі стадіону лунали крики про те, що Ракицькому не раді у Львові. Та йому, якщо перекладати на культурну мову, треба виїхати з міста. При цьому Ракицький міг відповісти вболівальникам Карпат на полі, адже пробував штрафний, але у ворота, на жаль, для одеситів не влучив. Відзначимо, що після матчу наставник одеситів Олександр Кучер не зрозумів поведінку фанатів Карпат. Він не розуміє, чому публіка почала освистувати Ракицького та кричати на нього нецензурну лексику. Нагадаємо, Ярослав Ракицький свого часу у 2019 році перебрався з Шахтаря до складу Пітерського «Зеніту».
Після цього у 2022 році футболіст покинув російську команду, адже активно підтримував Україну у боротьбі проти Росії. За словами очевидців, Ракицький неодноразово був в Донецькій області та допомагав фінансово українським бійцям. А свою поїздку до Росії Ракицький називає великою помилкою. Друзі, як ви вважаєте, чи праві Ультра з Карпат по відношенню до Ракицького? Чи все ж таки кожна людина має право на помилку? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. А також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!